З піснями та куруваєм мешканці Сурсько-Литовської об'єднаної громади відсвяткували появу власної пожежної частини. Тепер тут будуть працювати 14 місцевих жителів, які пройшли тримісячне навчання у професійних вогнеборців. Серед новобранців – і Юрій. Тут є гідроножниці, які якби, можна метал різати, можна двері зажати, відкрити її або там, перерізати. Є лебедка на машині. Чоловік розповідає, раніше працював звичайним водієм. Однак, коли дізнався, що селу потрібні власні пожежні, довго не вагався. Як самі розумієте, може бути літо-зима, дуже багато горять дома, якби горіли. Покуда машина доїде з міста, якби, вже і тушити якби, може нічого бути. А так, якби, реагування буде вже набагато ближче, виїзд. Ціна однієї лише спецмашини – більше 4 мільйонів гривень. Така сума для села непід'ємна. Тому представники громади звернулись до грантодавців. Для оснащення Центру безпеки були задіяні средства гранту. 6,5 мільйонів – це грант від Міністерства окупованих територій за підтримку Світового банку. Таку ініціативу об'єднаної громади підтримують і в головному управлінні ДСНС. Там впевнені, розміщення локальних пожежних частин у селах поліпшить результативність боротьби з надзвичайними ситуаціями. Це насамперед дає змогу місцевій владі ефективно реагувати на всі надзвичайні події, які зіткнуться на їх території. Це дає змогу працювати під одним дахом як рятувальників, так і правоохоронних органів. От, і в цілому це формує безпеку, це формує нову культуру безпеки життєдіяльності в суспільстві. Та раділи не лише у Сурсько-Литовському. Дніпровські рятувальники отримали донорську допомогу від колег з Піднебесної. Китайці презентували нову техніку для нашої країни після трагічної пожежі в Одеському коледжі. Висотні драбини. Вони здатні підіймати рятувальників на 32 метри від землі. Також з Піднебесної до Дніпра доставили спеціальну платформу, для якої вже й 50 метрів не межа. Рятувальники-ветерани, які віддали боротьбі з пожежами не один десяток років, зізнаються, такої техніки їм дуже не вистачало. В городах зараз дуже інтенсивно строяться вверх. Этажі 25-30, а ця техніка способна досягти такої висоти і доставити туди наших людей. В управлінні ДСНС розповіли, загалом на Дніпропетровщині розташовано більше 400 будинків підвищеної висотності. І до сьогодні у рятувальників області була лише одна єдина драбина, здатна дістатись до 16-го поверху. Пожежних автодрабин, всього їх 32, із них 18 – це більше 40 років, які вже знаходяться на бойовому чергуванні. Якщо не враховувати мерседес, який ми отримували після трагедії, яка потрапилася у 2007 році на Мандриківській. Автодрабини між собою поділять Дніпро та Кривий Ріг. Підйомник теж залишиться на чергуванні у нашому місті. Ігор Махло, Ігор Любарщук, новини 11-го телеканалу.